Південна Корея може надати Україні летальну зброю. Президент Юен Сук Йоль відповів на питання щодо можливості надання Південній Кореї летальної допомоги Україні. Виноска для репліки. Ми уважно стежимо за ситуацією, яка відбувається на полі бою в Україні, і вживемо належних заходів, щоб підтримати міжнародні норми та міжнародне право. Зараз ми уважно стежимо за ситуацією та розглядаємо різні варіанти.